Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У нашої армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово реформували та розформовували. Але російська агресія показала, потужне військо вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу та оголосити про наміри вступити до НАТО. До складу Збройних сил належать сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна і оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. Ми всі пам'ятаємо, як складно дійсно було 5 років тому. Наша армія багато чого не мала. Але ми вистояли, бо мали найголовніше – волю і непереможний дух, тому що захищаємо рідну землю. Ми пам'ятаємо, що буває, якщо країна не піклується про власну армію і виявляється не готовою захистити свої державні інтереси. Саме тому після досягнення довгоочікуваного миру потужне українське військо залишиться нашим пріоритетом. Адже це гарантія нашої свободи, нашої незалежності та самостійного розвитку квітучої України.